Я не знала усталості, просто падала і вставала, продолжая идти. Это все, что осталось мне, прямиком через тернии боль. Ради семьи быть сильной и смелой — это уже в крови, и совестью белой окрасить весь этот мир. Но сильной женщине и сильной маме тоже бывает больно, но никто не знает. Сильные женщины тоже плачут, если слез не видно, это ничего не значит. Сильные женщины тоже плачут, если слез не видно, это ничего не значит. Тоже плачу, просто слезы, эти слезы. За днем мы чекаем на решение від влади. Саме влада винна в той дозволяє грабіж інвесторів. 70 днів ми пишемо листи, ми ходимо на мітинги, ми звертаємо увагу президента України Володимира Зеленського. Ми звертаємо увагу Національного банку, Кабінету міністрів України, Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Ми зверталися до депутатів Київської міської ради не підтримувати злочинні проекти закону про розірвання договорів оренди. Саме ця земельна ділянка і стала причиною зупинки будівництва наших будинків. Хочемо нагадати всім, ми не потребуємо дофінансування поки що. Ми потребуємо рішення влади, вирішення нашої проблеми. Вона полягає в тому, що земельна ділянка на закарпах центральних комусь приглянулася, тому договір оренди абсолютно законний. Київська міська рада вирішила просто розірвати в незаконному порядку. Є численні рішення суду про те, що це було незаконне діяння, про те, що немає заборгованості по оренді. І договір земельної оренди земельної ділянки є чинним, і наші житлові комплекси повинні будуватися. Але щоразу піднімається цей проект закону для розірвання договорів оренди. І забудовник не може будувати наші квартири. 40 тисяч громадян зараз знаходяться заручниками цієї ситуації. Ми вимагаємо створення міжвідомчої комісії. 40 народних депутатів підписали прохання до Кабінету міністрів України про створення міжвідомчої комісії. Вони розібралися в цій ситуації, що ситуація вже вийшла з площини господарських взаємовідносин та потребує втручання влади. Наразі влада дозволяє грабіж інвесторів. 40 тисяч людей чекають на рішення, чекають на захист їх конституційних прав. 70 днів ми бачимо абсолютне беззаконня, абсолютне ігнорування наших конституційних прав. 70 днів ми проживаємо в наметах для того, щоб привернути увагу до нашої проблеми. Нагадуємо, ми не потребуємо дофінансування. Дуже багато йде перекручування інформації для того, щоб сказати. І навіть мер Кличко говорить про те, що ми не безвідповідальні інвестори. Чому він так дозволяє собі казати? Ми вклали кошти в законні забудови, що мали всі дозвільні документи. Наші житлові комплекси мали всі дозвільні документи. Банк 26 років будує будинки. Дуже багато сімей вже заселилися, живуть і в наших житлових комплексах теж, поки будинки вводилися в експлуатацію, поки не було спротиву влади міста Києва. 70 днів ми проживаємо в наметах в центрі столиці європейської держави. Перед виборчих обіцянках влада обіцяла дуже багато чого. Згадайте і почніть виконувати свої обіцянки. Було обіцяно дуже активно про захист інвесторів, в тому числі фізичних осіб. Зараз якраз
інвестори, фізичні особи, що вклали свої кошти в будівництво житла, потребують захисту влади для того, щоб всі чекають, чим закінчиться наша ситуація, що можливо в Україні вкладати кошти в житлову забудову. Тому для захисту інвестицій потрібно розібратися в цій системній кризі, що виникла з недобудовами. Один за одним і Укрбуд, і Аркада, і інші забудовники, вже біля 200 тисяч інвесторів чекають на рішення влади. Друге дуже велике обіцяння – це велике будівництво. То чи не велике будівництво наших 39 будинків, 25 поверхів? Коли 40 тисяч людей можуть туди заселитися, чи це не є велике будівництво, то це будівництво навіть не вимагає фінансування від держави. Ми самі повністю профінансували це будівництво. Це було б дуже для сприяння, дуже була б гарна картинка, яку ви так любите, для стимулювання інвестицій, для великого будівництва, зрушення нашої проблеми, будівництво наших будинків. Це буде дуже гарний стимул для інших інвесторів. Це буде дуже гарна картинка для довіри, для влади і для майбутніх виборів. Знову пішла активізація, знову задумалися, що чого нам наобіцять для майбутніх 5 років. Зверніть увагу на невиконані обіцянки, що ми 70 днів нагадуємо владі про нашу таку болючу, таку велику проблему. І 70 днів ми не отримуємо ніяких реальних результатів. Київська міська влада на камеру і нам в очі каже одне, а по факту виконують зовсім інше. Мер Кличко обіцяє представникам на камеру, представникам інвесторів про те, що він буде підтримувати наше будівництво і всіляко сприяти цьому. А сам голосує за розірвання договорів оренди. Неможливо, щоб так люди брехали в очі. Звернутися також і до президента України Зеленського Володимира Олександровича. І ми хочемо також звернутися до його дружини Зеленської Олени Володимирівни. Ми підготовимо їй лист і передамо як матері, як дружини, для того, щоб вона знала про цю ситуацію і, може, мала можливість хоч якось вплинути на це. Ми звертаємося до Олени Володимирівни як до доньки і до матері, як до громадянина України. Ми кажемо їй про те, що 70 днів ми проводимо безтермінову акцію протесту на захист наших конституційних прав, тому що наші 39 будинків в трьох житлових комплексах «Патріотика», «Евріка», «Патріотика» на Озерах не будуються. Будівництво зупинилося, і ми не знаємо, ми ризикуємо ніколи не отримати свої квартири. Ми звертаємося до Олени Володимирівни як до жінки, як до берегині домашнього вогнища та сімейного затишку. Сьогодні через людську жадібність та непорядність ми, наші родини, наші діти, наші батьки залишаємося без дому. Ми не можемо створити сьогодні домашній затишок і сімейне благополуччя. Замість того, щоб приділяти увагу своїм діткам, ми вимушені брати їх з собою на мітинги. Тому що саме для них ми так тяжко працювали, саме для них ми купували квартири, щоб вони мали нормальні умови для проживання. І нам дуже складно зараз пояснити їм, чому вони гуляють не на тих дитячих площадках, що будуються забудовником, що так опікується мер Кличко, а чому вони гуляють під офісом президента, під Київською міською державною адміністрацією, під Національним банком України, під Кабінетом міністрів України. Вони також будуть скоро гуляти під посольствами іноземних держав, під представництвом Євросоюзу. У нас немає іншого виходу. Ми трьома-чотирма поколіннями збирали ці кошти для того, щоб забезпечити свої родини житлом. У нас відбирають
не тільки кошти, нас відбирають надію, у нас відбирають роки життя. Ми дуже тяжко працювали для того, щоб забезпечити свої родини. А зараз, замість того, щоб або займатися дітками, або працювати, ми вимушені ходити по мітингам і жити в наметових містечках. Тому, як не вам, Олена Володимирівна, доньці і матері, зрозуміти щастя мати оселю. Ви, Олена Володимирівна, так само, як і ми, хочемо створити домашній затишок для своїх чоловіків, для своїх діточок. Ви хочете теж захистити своїх діточок Олександру і Кирила, щоб вони мали нормальні умови для життя. Ми цього самого хочемо для своїх дітей. Ми хочемо, щоб вони жили, навчалися і потім залишилися жити в Україні. Ми для цього тут купували житло. Ми хочемо жити в Україні. Ми дуже хочемо дати прихисток своїм дітям. Вони дуже чекають на домівку, яку ми для них купили. Ваша мати, Ольга Віталіївна, дуже радіє, що ви, Ольга Володимирівна, її донька та її внуки, Олександра і Кирило, мають гарні умови для проживання. А наші батьки, наші матері, в них болить душа за нашу невлаштованість. Наші батьки бояться не дожити до того часу, коли ми будемо мати своє житло. Коли ви, Олена Володимирівна, вибирали свою майбутню професію, ви вибрали архітектуру. Тоді ще в досить юному віці ви вже зрозуміли, що будівництво – дуже важлива галузь і для економіки країни, і для людей. Ви вибрали архітектуру, тому що ви розуміли, що створення нових будинків дають надію для бізнесу і для життя. В історії відомі імена дуже багатьох достойних жінок. Це і київська княгиня Ольга, і українська письменниця Леся Українка, і українська письменниця і поетеса Ліна Костенко. Також є дуже мужня француженка Жанна Д'Арк. Є...